Наші домашні улюбленці відчувають весну набагато раніше, ніж вона з'являється на календарі. Зараз саме той час, коли наші песики забувають про безпеку і тікають від нас у пошуках кохання. Але це лише звучить романтично. Насправді, майже завжди це означає втрату улюбленців, їхню загибель під колесами автомобілів і безконтрольне розмноження тварин, які потім наповнять наші вулиці агресивними зграями. Якщо ви справді любите своїх вихованців і дбаєте про їхню безпеку та про безпеку всіх оточуючих, ви зобов'язані дотримуватись правил утримання. У нас є в місті отакі правила, якими обов'язково потрібно їх виконувати. А саме, для того, щоб у нас зменшилася кількість безпритульних тварин, по-перше, не потрібно випускати свого собачку на самовигул, коли він йде, бігає весною, шукає собі пригод. Друге, обов'язково, коли ви вигулюєте, собаку тримати на поводку, бажано, щоб на ньому був ідентифікаційний код чи чіп і чіп з реєстрацією. Тому що коли собачка губиться, потім в Фейсбуці ми бачимо стрічку, загубилась собачка, знайдіть. Але коли вона ідентифікована, чіпована, тоді власника дуже просто знайти. Крім того, є такі випадки, що люди жаліють стерилізувати своїх тварин, і у них виникають потім проблеми з небажаним потомством. Щоб не брати гріх на душу, як вони кажуть, вони їх беруть і підкидають у ветеринарні клініки, на зупинці. За умови відповідального ставлення власників до своїх улюбленців, щорічна стерилізація безпритульних тварин дозволяє зменшити популяцію цих тварин у майбутньому. Кошти з місцевого бюджету вже виділено на ці послуги. Поки проходять тендерні умови, на реставрації знаходиться ізолятор, перетримується там, де тримаються тварини. Тобто, коли вони відловлюються, вони поміщаються в ізолятор-перетримувач. Тоді їм проводять операцію, надають відповідні щеплення від сказу, зразу робляться, кліпса зразу, і до зняття швів вони у нас перебувають. Знімаємо шви, обробляємо рану і вивозимо в місце відлову тварини, тобто там, де ми її зловили. У разі випадкової втечі песика знайти його і повернути власнику допоможе жетон на нашийнику. А ще дієвішим стане чіп-ідентифікатор, який вводиться під шкіру тварини і не загубиться. Чіп також є необхідним для отримання міжнародного ветпаспорту тварини, який дозволяє забрати тварину з собою за кордон і уникнути сумної ситуації початку весни 2022-го, коли величезна кількість тварин була залишена при евакуації власників. Чіпування тварин є найкращою можливістю для ідентифікації тварин. Таке чіпування можна провести в кожній ветеринарній клініці. А допоки вдосконалюється закон про поводження з домашніми тваринами, громада працює над вирішенням проблеми з безпритульними собаками, звичайно ж, враховуючи реалії сьогодення. Невідповідальні власники розплоджують своїх домашніх тварин. Звісно ж, наша популяція, слава Богу, що вона не росте, але вона і, можна сказати, не сильно і зменшується. Тварини, які після стерилізації, вони перебувають 7 днів на товарній. І якщо хтось бажає прилаштувати свою тваринку, у вас є час прийти подивитися і обрати собі. З метою більшої адопції прилаштування, щоб ви могли прийти, погуляти, вибрати собі тваринку. У нас є проект, тобто притулок, але ми його називаємо місце тимчасового перебування тварин. Майже такий ідеальний проект, тому що він створювався разом спільно з волонтерами, спільно з різними іншими містами, які вже мають такий досвід. І він буде подаватися, і вже подавався, і буде подаватися на гранти, на якусь допомогу, яка допоможе його збудувати. Хибно думати, що в інших громадах України та і всього світу ця проблема остаточно вирішена. Втім, сподіваємось, що саме у нашій Білоцерківській громаді спільними зусиллями власників, жителів, влади та зоозахисників ми піднімемо рівень відповідальності мешканців, які мають тварин, до найвищого, і отримаємо натомість спільноту, яка стане прикладом у поводженні з тваринами для інших.